У законопроекті другого читання про земельну реформу буде зменшено концентрацію земель в одних руках, введено податок на перепродаж землі та буде заборонено купляти землю іноземцям до рішення референдума. Про це повідомив радник прем'єр-міністра з економічних питань Олексій Мушак на своїй сторінці у Фейсбуці. Іноземців не допустять до майбутнього ринку ні в якому форматі. Під це обмеження потрапляють всі найбільші агрохолдинги. Вони також не зможуть купити землю, оскільки, незважаючи на бенефіціарів українців, мають іноземних акціонерів. Ця заборона буде діяти до референдуму. Концентрацію землі зменшать з 200 тисяч гектарів до 5-50 тисяч гектарів. За словами мушака, остання цифра має найбільшу підтримку серед депутатів. Також в законопроекті з'явилася норма, що обмежує перепродаж землі в перші роки після відкриття ринку. Ці операції будуть обкладатися додатковими податками. Підтримку аграріїв держава в основному буде здійснювати за допомогою здешевлення кредитної ставки до 5%. З огляду на прогнозовані зниження облікової ставки до 10 відсотків, це означає, що 4 мільярдів гривень на четвертий квартал 2020 року вистачить з головою. Буде навіть інша проблема. Фермери не зможуть вибрати повний обсяг цієї підтримки, додав радник. Парламентарії планують почати розгляд законопроекту до 20 грудня 2019 року.